В Україні обкладуть податком всі автівки віком до 5 років. Раніше державну скарбницю поповнювали тільки власники машин класу люкс. Тепер же платитимуть усі. Яку таксу встановили у Міністерстві фінансів і як реагують на таку новину дніпропетровські автолюбителі? Анастасія Галкіна вивчала тему. Січень 2015-го. В Україні введений податок на розкіш. Власники автомобілів віком до 5 років і об'ємом двигуна понад 3 літри щорічно повинні платити податок у розмірі 25 тисяч гривень. Через 8 місяців Мінфіну цього здалося мало. І заради справедливості вирішили ввести податок і на тих, у кого об'єм двигуна менше 3 літрів. Вже встигли і тариф придумати – 1000 гривень щороку. Многовато, мені кажуть. Неправильно. Люди покупають машини, там налоги сплодять, а ще зверху второй налог приходить. Откуда? Анастасія купила новеньку машину з автосалону рік тому. Ювілей її улюблениця ще не встигла відсвяткувати. Об'єм двигуна – 2 літри. Якщо закон про податок набере сили, дівчина повинна сплачувати 1000 гривень щороку. І це ще не враховується купа інших податків. Новий закон Анастасія називає абсурдом. Я первый раз слышу, что нужно платить 1000 гривен в год, это не такие уж и малые деньги. Конечно, я возмущена, я не понимаю, почему я должна платить за свой автомобиль несколько раз какой-то налог. Новий податок торкнеться 17 тисяч власників машин. Дніпропетровським економістам такі нововведення Мінфіну нагадують сюжет дитячої казки. Как-то всегда вспоминаю детскую сказку «Вкус халвы». Была такой фильм-сказка. Там был замечательный персонаж, визирь. Он целыми днями сидел с книгой и выдумывал налоги. Вот такой сюжет. Сидит он и говорит, если тебе приснился хан, одна тыньга. Если тебе приснилась жена хана, две тыньга. Ну вот где-то в этой отрасли, наверное, у нас Минфин и гуляет. Вік машини буде відраховуватися від першої хвилини продажу в автосалоні або від перетину митного кордону. Поки що закон тільки розглядається. Коли він набуде чинності, у Міністерстві фінансів ще не вирішили. Анастасія Галкіна, Гарі Вагнер, Олександр Лаур. Деталі.